Я переговорив за останній час дуже багатьма своїми друзями і добрими знайомими, які тривалий час перебували за ґратами. В тому числі там з політв'язнями режимів Януковича і з тими, хто при Порошенку вже встиг відсидіти. І з тими ще радянськими, і з кучмівськими. Абсолютно всі, хто сидів в тюрмі довго. Ви знаєте, і Юрій Шухевич, і Ігор Мосійчук, і Андрій Артеменко, і Василь Данилів, і інші. Ви знають про те, що людина, яка тривалий час перебувала за ґратами, вона не може мати природній такий колір шкіри, як у Савченко. Це будь-яка... Дозвольте, я завершу тут. Я ж не говорю... Це конспірологія. Ні, це не конспірологія. Дивіться, коли Савченко вийшла з тюрми, всі дивувалися. Вона ж голодувала, вроді, як-то не дуже похоже. Я такого не говорю, мені таке про жінку говорити неприємно. Я певен, що серед наших глядачів багато людей, яких рідні чи знайомі перебували за ґратами якийсь час. Через те, що не потрапляє, навіть якщо людина сидить відносно в нормальних умовах, через брак сонячного світла, там очевидно вітамін є, в людей патологічно бліда шкіра аж біла. У мене товариш вийшов понад півроку тому, довів судді свою невинуватість. Так ви договоритесь за того, що вона вже і не сиділа, ви думаєте? В нього досі та блідоданець. От я не думаю. Я зараз абсолютно чітко стверджую. І я певен, що люди, які розуміються в тому, як впливає тюрма на людину, зараз це підтвердять. Савченко не сиділа в тюрмі. Її тримали в якомусь санаторії, на якійсь квартирі. Її привозили на суди. Зауважте, другий абсолютно чіткий факт, на який усі лохи, і в тому числі в даній ситуації, оскільки я теж вірив, що Савченко герой, я, ми не звертали уваги, де трансляція суддів Миколи Карпюка? Де трансляція суддів Стаса Клиха? Де трансляція суддів Олега Сенцова? Де трансляція суддів Олександра Кольченка? Нема. Що було з трансляцією суддів Савченко? Як переселення можна все, і співала, і все інше. Москва нашими руками робила з неї героя мученика, щоб до Європи донести базову позицію. Що хоче донести Москва цивілізованому світу? Що конфлікт на Донбасі – це громадянська війна. Вони хочуть легалізувати ці так звані ЛНР, ДНР і максимально відсторонити Росію, мовляв, їхня агресія проти нас – це не є російсько-українська війна. Якщо ви не зупинитесь, ви зараз вийдете в історію як людина, яка читає думки, власне. Давайте ми глядачів вислухаємо. Ще один дзвінок є, і Андрій Лозовий, власне, дасть відповідь на всі ваші питання, і у вас буде можливість проголосувати. Звідки ви, як вас звати? Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас, откуда ви? Мене зовут Людмила. Добрий вечір. Ви ще трохи здивуєтеся, я з Донецьку дзвоню. Ми не дивимося, ми знаємо, що ви там дивитесь українське телебачення. Звісно. Ви знаєте, я жительниця Донецька. Я не зі сторони смотрю на те, що відбувається. Я тут нахожу, я все знаю. І знаю, де правда, а де ложь. І я хочу сказати, я зараз хочу сказати слова в підтримку Савченка. Вот этот вот молодой человек, который перед этим вот здесь никак ему пельку не могли испулить. Это ж просто провокатор. Все они сидят в этой Верховной Раде по много лет. Они просто испорченные политики. Да, особенно много лет. Давайте к сути. Она говорит так, как думает народ. Я абсолютно согласна с Леонидом из Одессы и с предыдущей женщиной. Так, Людмила, у меня будет к вам вопрос. Да. У меня будет к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, вы не Людмила, вы не утратили связь с Украиной, вы смотрите телевидение, соглашаетесь, не соглашаетесь. Вы чувствуете себя гражданкой Украины? Да. Да. Гражданкой Украины. Хорошо. Людмила, связь немножко пропадает, но Андрей Лозовой хотел бы задать вам вопрос. Так. Выслушайте, пожалуйста, хорошо? Пані Людмила, от вы нам звоните с Донецка. Скажи, я дуже люблю ваше місто, и дуже досить часто бував до цих подій. Зрозуміло, що зараз в мене немає можливості там бути. Скажіть, будь ласка, а коли вам краще жилося? Коли Україна була єдиною, чи коли наступила епоха, сподіваємось, коротка оцього ДНР? Людмила, к сожалению, мы не слышим сейчас. Мы сейчас не слышим, к сожалению. Давайте, если есть у вас возможность, вы нам перезвоните для того, чтобы вы пообщались сейчас с Андреем. Можно прокомментировать, шкода, что мы не почули ответ на это питание. Но давайте говорить так, как есть. У нас сейчас в стране
мільйони переселенців, 2 мільйони внутрішніх мігрантів, людей, які вимушено через свою проукраїнську позицію, через бажання жити в єдиній Україні, покинули свій рідний дім на Донеччині і Луганщині. Цим людям усім треба наша підтримка. І це один з пріоритетів діяльності радикальної партії. І ми, до речі, вибили в бюджеті 3,2 мільярда гривень на наступний рік для забезпечення житлом переселенців. Такі самі українці, як ми з вами, я просив би і закликаю всіх, хто зараз нас чує, хто має можливість десь підтримати переселенців, особливо дітей, особливо людей хворих, ну, вони такі самі українці, як ми, підтримайте їх, будь ласка, по можливості.